Чиновники обіцяють віддати в експлуатацію відремонтовані автошляхи, планують вже на початку серпня. Дев'ятий канал зі свого боку прослідкує, чи справдяться обіцянки, але й вас закликаємо бути активними. І до наступних тем. 10 мільйонів доларів – таку суму викупу запросив нинішній власник будинку Олександра Поля за повернення його у власність територіальних громад. Одноповерховий дім, де із 1871 по 1890 рік жив і працював почесний громадянин Катеринослава Олександр Поль, знаходиться за адресою Соборна площа 10. Активна діяльність підприємця була спрямована на розвиток промисловості, збагачення історії та культури міста. За словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Надії Лиштви, оцінити реальну вартість і стан дому Поля неможливо, адже нинішній власник будівлі представників органу не пускає. Наразі будинок зареєстрований як Дніпровський офіс швейцарської компанії-власника. Численні порушення та неналежне використання об'єкту культурної спадщини змусили міських чиновників позиватися до суду. Після повернення дому Олександра Поля у власність міста у ньому планують зробити музей. В своє время, ще в якісь 90-ті, там через путані вообще вещи, оно ушло это здание из коммунальной собственности. Менялись владельцы очень много раз. Последние владельцы сделали там перепланировку. Появился откуда-то под зданием огромный подвал. Но там сохранилось частично интерьеры, лепка. Памятник по целевому назначению должен использоваться как особняк, индивидуальный жилой дом. То есть тут, во-первых, налицо вот нецелевое использование, во-вторых, получается, у них загорожена территория, земля коммунальная, земля им не принадлежит. То есть тут еще и захват земли попутно.